Центр адаптації військових у Кропивницькому перетворився на руїну. Від будівлі залишилися самі стіни. Розібрали навіть частину даху. Де тепер проходити реабілітацію армійцям, дізнавалася Олена Бринза. Без вікон і дверей зі зруйнованою покрівлею. Такий вигляд має центр адаптації військовослужбовців у Кропивницькому. Про те, що центр числиться як приміщення для реабілітації військових, дізналися волонтери. До їхніх рук потрапили відповідні документи, розповідає учасник АТО Андрій. Це колись гарне приміщення, яке мало сучасний ремонт. Зараз виглядає в такому стані. Тут зняти все, що можна було зняти, навіть криша. Вікна, двері, навіть плітка з полу збита, зруйноване все, ну, все, що можна було зруйнувати, зруйноване. Тому обурюють, тому що під час війни, під час такої необхідності в адаптації військовослужбовців і ветеранів, у нас відбуваються такі речі. Двоповерхову будівлю на 2000 квадратних метрів за призначенням не використовували жодного дня. Тут були офіси, магазини, навіть тренажерний зал. Тим часом кропивницькі волонтери вже кілька років поспіль марно шукають у місті приміщення, щоб на його базі організувати реабілітацію для бійців. Знаєте, тут статистику печальну про самогубство. Хлопці не можуть знайти себе, хлопці не можуть знайти роботу, хлопці не можуть просто знайти простір, де між собою поспілкуватись. От. І оскільки я ще й в Міністерстві ветеранів теж займаюся цим напрямком, то це нагальна потреба. 250 койко-місць нашого шпиталю, вони ніяк не можуть справитися з тою кількістю військовослужбовців, які потребують і реабілітації, і адаптації. Тут можна було б і спортивну залу, і масажний кабінет, і психолога, і всі інші. Будівля перебуває на балансі Міністерства оборони України. У різні роки нею розпоряджалися різні державні підприємства. Останнє – «Укрконверсбуд», що опікується будівництвом. Керівництво тут змінилося цього літа. Нові керманичі переконують, будівлю прийняли вже в занедбаному стані. У нашого підприємства жодного немає документи про оренду цього майна. У «Укрконверсбуда» немає, Чубенко ні з ким не укладав ні жодного договору оренди майна. А попередній? А попереднього він не передав документи щодо, ну, документальні, скажімо так, документи, які стосувалися оренди попередніми там орендарями. Хто, коли і як розграбував будівлю, наразі мають з'ясувати правоохоронці. Збитків, завданих державі, тут на мільйон гривень, кажуть у прокуратурі. Відомості про привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. За цей вид злочину санкція статті передбачає покарання до 12 років позбавлення волі. На даний час у справі проводиться весь необхідний комплекс слідчих дій. Досудове розслідування провадження здійснюють слідчі органів поліції. Звернулися учасники АТО і у військову прокуратуру. Сподіваються, що винуватців руйнування будівлі буде покарано, а центр для реабілітації військових відновлено. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький.